СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом обстрілу школи у Донецьку, внаслідок якого загинуло двоє підлітків. В РНБО підтвердили, снаряд прилетів з території, контрольованої терористами. Також у відомстві акцентують увагу на тому факті, що саме в цей час поблизу зони обстрілу чергувала знімальна група російського телебачення. Снаряд летів з боку Макіївки, де знаходяться терористичне угрупування. Ми вже неодноразово повідомляли про те, що терористи обстрілюють і житлові квартали, і таким чином вони намагаються показати, що це робить саме українські війська. Чому там одразу з'явилася російська група? Вона там вже була, вони чекали. Тобто це була спланована акція. В РНБО заявляють, мають усі докази на підтвердження того, що стріляли саме з боку окупованої бойовиками Макіївки. Вину терористів доводять за допомогою супутникових знімків та аналізу наслідків артобстрілу. Для з'ясування всіх обставин в цей район Донецька прибудуть представники ОБСЄ. Напередодні ж снаряд вибухнув неподалік спортивного майданчика Донецької школи номер 63. Загинули двоє підлітків і ще четверо були поранені.